Завжди раді вітати і завжди вважаємо це за особливу нагоду вітати в нашій студії Айдера. Честь, да, Айдера Муждабаєв. Що для мене це теж Гешгельсініс, я не знаю, це турецькою, це нібито кримсько-татарською, да? Щось подібне. Ласкаво просимо в студії заступника гендиректора телеканалу АТР. Я відкрив секрет. Журналіста, відомого русофоба Айдера Муждабаєва. Правильного русофоба, який був русофобом, коли ще це не було модно. Дай відкрити таємницю. В Україні, будь ласка. Таємниця полягає в тому, що про особисті глибокі відносини між Пітером Зеленмаєвим та Айдером Муждабаєвим ви дізнаєтеся наприкінці цієї програми, тож наскільки це невеличкий анонс, тому прошу, дочекайтеся кінця програми, там на вас чекатиме щось особливе. Королева анонсів. Айдере, друзі, за лаштунками програми ще тільки дістався наша студія Айдер, я позивався, що вирушаю сьогодні на конференцію Міжнародного всесвітнього форуму, економічного форуму в Давосі, і Айдер на мене це відповів, а що там вони обговорюватимуть? Вони все вже, він сказав, профукали, будемо так казати. Що ти мав на увазі? Ну те, що багато людей розумних, таких просунутих, там, я не знаю, економістів, філософів, там, бознаково, політологів, аналітиків, там, філософів. Збиралося щороку, з 20-го року, коли Путін вже був у владі в Росії. І так нічого не зрозуміли. Ні про Росію, ні про Путіна, ні про російський народ, ні про що. І зараз просто всі дивляться на наслідки, а наслідки лише починаються. Бо як можна планувати якусь економіку, якщо і говорити про щось інше, коли Європа стоїть просто на межі Третьої світової війни. Гібридна вже йде, вже гібридно атакують усі країни Заходу, а фактично вона може початися в будь-яку мить, але у нас тут йолки. Ну окей, йолки. Такі. Як говорити про всесвітню економіку, коли сили вісі зла блокують, намагаються заблокувати Червоне море. Бабальмадепську протоку, через яку йде там 80%. Знаєте, друзі, я коли чую про те, що єменські хусити погрожують всесвітньому ринку, хто вони такі? За яку владу американську, за яку європейську владу це народилося? 92-й рік? Ця пухлина. Ну, Америка, коли вона хотіла, вона, скільки там, я не пам'ятаю, скільки місяців вони ІГІЛ, цей ІДІЛ рознесли просто в прах, да? А тут Байден мав звертатися до Конгресу, зрештою вони, здається, скасували звернення до націй щодо ударів по хуситам єменським, по якимось просто диким людям, просто терористам, так? Так хто про цей Ємен чув взагалі? Про нам кажуть про Україну, ніхто не чув. Хто про Ємен цей чув? Декілька терористів, але тисячі і тисячі ракет балістичних. Окей, звідки вони там? А звідки запчастини в цих ракетах? Давайте запитаю у Давосі, звідки запчастини в ракетах? Що вони самі там, там на вірблюжій там шкірі зробили? З чого? З ока ящериці? Ну, як вони це зробили? Це ж Захід усе дав. Кожній мавпі по гранаті. Це політика Кісінджера. Вона довела. Кісінджер пішов, політика його залишилася. Прошу, на Давосі, обговоріть це. Що буде з цією економікою, цією, коли якщо зараз не виробляти мільйони снарядів для України, а вони щось поки що не квапляться, не квапляться, а час іде, ну, два роки війни. Ви хочете до себе його запросити? Він прийде. Залюбки прийде. І ти знаєш, я коли дивлюсь на мапу світу, і навіть ситуація навіть в Південній Америці, таке загострення, можливо, війна між Венесуелою і Гаяною за нафтові ресурси, зокрема, і ми знаємо, що Венесуела є одним із найбільших виробників видобувачів нафти. І те, що відбувається зараз в Червоному морі, і все це, ти знаєш, я бачу, що вигодонабувачем цього є подвійним завжди є Росія. Не тільки через те, що це розпорошує сили і увагу Заходу щодо підтримки України, а через те, що всі ці ситуації, вони впливають на ціни, нафтові ціни і сприяють саме путінській махині. Я думаю, що в Давосі ніхто про війну не говоритиме. А будуть говорити про наслідки. А про причини ніхто не казатиме. А я перепрошую, давайте так просто перерахуємо. Де там Ємен, Венесуела? Це просто на старті. Вони просто чекають, хто прийде до влади у Сполучених Штатах.
чи буде перемога Путіна в обличчі Трампа? Якщо буде, вони кинуться одразу. Слухайте, Росія вже, як сказати, примусила сказати там оревуар Франції африканцям. Там Франція залишалася до останнього. І де вона зараз? Ну, і тобто не можна нічого прогнозувати, якщо ти не враховуєш головний фактор. От базовий фактор ігноруєш, а потім думаєш, ти, як підніметься ціна на нафту. Ось там американці незадоволені, бо бензин дорожчає, так? Ну, якщо прийде Трамп і почнеться, і Путін зрозуміє, що йому можна все, почнеться Третя світова, такі будуть ціни на бензин, ви таких не бачили, табло не вистачить просто. Бо якщо Третя світова, все просто піде до бісу. Але про це не говоритимуть у вашому Давосі, я певен. Айдер, а чи ти не перебільшуєш взагалі? Я завжди перебільшую. Я кажу про те, що все ж таки дають. І з огляду на те, що відбувається в Штатах, і неймовірно поки що, але можлива перемога повернення Трампа до влади і все це інше, воно все ж таки призводить до того, що і спонукає Європу прокидатися. Не всюди, але ми бачимо нордіки, скандинавські країни, роблять Велика і кажуть Британія. Правильні речі. Шольц повільно, але продовжує свої цайтенвенди розгортати свою військову махину. Бундесвер збільшують, звісно, і бюджет оборонний, і оголошено 8 мільярдів доларів допомоги Україні. Повільно, але все ж таки ми бачимо, що Європа прокидається. Ну, а куди їй, як не прокидатися? А де війна-то буде? Вона ж буде не десь, а тут. Вона вже тут. І ну, це можна було не помічати певний час. Але зараз, коли вони бачать, що Трамп каже, я це НАТО мені не потрібно, це порожнеча. І вони ж розуміють, а ким воювати, з ким? Ну, ті країни, які ти згадав, ну, Британія просто, я не знаю, слава Британії, так? Ну, просто це зразок для всього світу. Його ніхто не візьме як зразок. Бо англосаксів усі не люблять навколо, навіть через Ла-Манш вже починають не любити. Так, да? А насправді вони єдині послідовні. Вони там навіть хитань немає жодних щодо України. Вони розуміють, вони були в такій подібній ситуації колись, коли їх кинули майже всі. І там, ну, про це не будемо згадувати, всі знають, хто грамотно дивиться нашу програму. 40-й рік там, і всю війну вони були там, ну, в дуже поганому стані. Ось. А зараз більше там, ну, скандинавські країни, це просто теж зразок розуму. Я вчора подякував своєму товаришу, давньому дуже. Він працює в кабінеті міністра, прем'єр-міністра Швеції за танки шведські. І, до речі, танки шведські, вони новіші за німецькі. Німеччина нам не дуже нові танки поставила. Ну, переважна більшість, це ж було «Леопарди-1». Ну, вони, я не кажу, що вони їх там десь ховають, а вони самі не готувалися до війни. Вони самі, єдина країна з тих, яких я згадав, Фінляндія, вона готувалася завжди, бо там такий кордон, і в кожному селі цвинтар. І вони все дуже пам'ятають. Це їхні дідусі, прадідусі. Ось це може здаватися неймовірним, але ти пам'ятаєш цей прогноз. Не прогноз, а оцінки військових експертів, що якщо Німеччина б стикнулася б з подібним вторгненням, як Україна, Бундесвера вистачила б на один тиждень. Ну, це я знав заздалегідь. Німці, ну, які розуміються на цьому, вони казали, в нас немає армії. Вони ж демонстративно не готувалися до війни. Це було б, оце було б буквально Берлін за 3 дні. Ні, ну це ж я от гріх на душу взяв, я в якості жарта, я знав, що він нападе на Україну. Ну це його перша маніакальна головна ідея. Я пам'ятаю, ми сиділи з тобою і ну, я ж сказав, ти пропонував тости за 200-го руського, і це було, знаєш, відвідувачі, завсідники наших барів та ресторанів в Києві були просто обурені таким, а ти, звісно, ще з бравурою так наполягав, що всі це я чули, думав, і тоді що ти говорив саме про це, і ніхто тобі не вірив. Ну, я казав і про те, що дивився, як жарт написав десь за місяць до вторгнення, що Путін дарма хоче почати з України цю війну, якби він висадив десант в Ростоку або там в Гамбурзі, його б зустрічали просто з кортежем і далі до Берліна він поїхав би і там взяв на себе
тягар керувати Європою з Берліна. Теж цікаво, що от ще раз про розрахунки Кремля, якщо вони наполягають, що вони не просто знають українців, не просто, що ми рідні народи, що ми взагалі один народ. І так, якщо вони так кажуть, вони повністю не розуміють частину свого народу. Я буду так в лапки брати це. Якщо вони це кажуть, вони повністю не розуміють, хто такі є українці. І повністю де їм взагалі не розраховували на такий опір. Їм би, по-перше, зрозуміти, хто вони самі. Наприклад, німцям треба повернутися до себе. Ну, вони найсильніша нація. Те, що в них був там нацизм, вони цим на це перехворіли. Досить там зображати жертву. Ви вже не жертва, ви маєте бути гарантом стабільності в Європі, безпеки. Ви лідерами маєте бути. Ви маєте таку промисловість, яка за рік може, там, я не знаю скільки, виробити цих ракет, які вони ніяк нам не дадуть, танків, там, літаків. Слухайте, там декілька таких концернів великих, які можуть і забезпечити і Україну, і всіх. Просто потрібно на Давосах потрібно обговорювати нагальні проблеми, а не такі уявні. Згідно опитування, я впевнений, що ти чув про те, в декількох країнах, зокрема й балтійських, скільки чоловічого населення відсотків було готово захищати зброєю свою країну, і німці там десь на 10-му місці, там не більше, ніж 30, мабуть, навіть менше 20%. Ну, ніхто не знає, як би то було, як би це сталося, але симптоматика погана. Симптоматика погана. Розбещені західне суспільство. Ну, вони не воювали, не готувалися. В пізній стадії декаденства. Ну, давайте, фактично всі, ну, крім Фінляндії, поклалися, ну, і Швеції, але менше за фінів. Ну, раніше, зараз не. Mm-hmm. Усі ж поклалися на Сполучені Штати. А хіба можна там вішати свою безпеку, безпеку своїх дітей, онуків на один гачок? Ну, ось немає цього гачку. Хоча б 16-го року, коли прийшов до влади Трамп, той, хто продовжував говорити, що він не виключає сценарію виходу з НАТО. І в 20-му році Урсулі фон дер Лайн сказав, що якщо буде напад на Європу, ми не прийдемо на допомогу. Якщо це не дзвіночок. Це він жартував. А Путін теж жартував. Він не хотів воювати. Ну, він навіщо йому? Це ж йому невигідно. Нам же сама Ксенія Собчак у прямому етері українського телебачення за декілька днів до тотального вторгнення казала, ви що, ідіоти тут зібралися? Не буде ні жодного вторгнення. Ви до чого ви готуєтесь? Путін єдиний нормальний політик у світі. А там був Кулеба, там був Залужний. Багато хто і в Україні, більшість теж говорили те ж саме, що навали не буде. Якщо не вмієш думати, то і говориш фігню всяку. Знаєте, мені хотілося б, щоб ви оцінили атаку по воєнних об'єктах Ємену, використанням томагавків Сполучених Штатів Америки і союзників через те, що фактично Ємен займався піратством. Ну, нарешті. Питання в наступному. Чи не вважаєте ви, що вони дуже гостро відреагували, коли йшлося про їх комерційний, про бізнес, про гроші? Вони втрачали гроші і вони атакували томагавками. А коли в Європі велика війна, ну, вони якось, як то кажуть, помірковано думають, забороняють Залужному наступати, як написав The Newsweek у 22-му році. Ну, ви розумієте, тобто створюють політику стримання. Те, що стосується жертв, мирного населення, геноциду, війни в Європі. А щойно зачепили їх приватний бізнес, коштів нема, так вони всі томагавки. В одну ніч. Розумієте? Які вони ефективні? Тільки тому, що це стосувалося грошей. Nothing special, only business. Ну, це гарна як спроба, така вдала. Вони нарешті перемогли себе і вирішили все ж таки когось покарати. Ну, почати вирішили просто з комах, так? А там, може бути, стануть сміливішими. Ну, я не знаю, там комерційні ж, там не лише американські і британські. Там брали участь Британія, Америка, Швеція. Ну, розумієш, що фронтменом, томагавками, ж розумієш, це Сполучені Штати. Ну, ясно, ну просто там бізнес, в тому числі і китайський. Тобто все було вирішено через гроші, все було вирішено дуже швидко і дуже ефективно. А у нас 2 роки війни, ось-ось буде, наприкінці лютого. І знаєте, так повільно, так помірковано, так по краплі. Скільки вони томагавки випустили за одну ніч? За яку одну ніч? За кілька годин. Нам стільки не надали за 2 роки. Тут треба, ну, слушна думка, тут треба ось що. Це просто мої... Треба, ні, ну, що тут такого? Просто, чому ті терористи,
А ці не терористи. Вони роблять одне і те саме. Різниця в тому, що хусіти, Америку не зачепили. Да, що хусіти та про Європу навіть давай. Там хусіти ці прямо зараз не загрожують там Європі і Західному світу, але почали загрожувати, їх поставили на місце. А ці тут просто міста руйнують вщент, так? І нічого, нібито вони не терористи. І я ще подивлюся на цей світ. Це, до речі, буде така перевірочна, такий лакмус буде, коли так звані вибори пройдуть Путіна з урахуванням голосів з окупованих українських територій, вже не лише з Криму, а з усіх тимчасово окупованих територій. Ось ми подивимося, чи визнає Захід його законно обраним президентом, чи поставить його в позу Лукашенка. І від цього теж буде багато що залежить. Якщо визнають, там скажуть, ну так, вибори там погані, вони з порушеннями, вони там багато порушень мають, але все ж таки, ну в нього ж ядерна кнопка є. Ну давайте його визнаємо президентом, так? Якщо терорист буде визнаний Заходом президентом, усе це буде ще одним кроком до масштабної Третьої світової війни у Європі. А після рознесе весь світ просто. І просто як доміно це буде. Отак. Вау! А я от ще подумала про те, насправді, про ці заморожені активи. 300 мільярдів. Ми постійно коли з Кірою Рудик, от вона на вашому місці, коли сидить, говоримо про те, що от можливо, в наступному році, можливо, в цьому все ж таки ми будемо отримувати ці кошти. Ми розуміємо, що Європа і США, і платники податків кажуть, що дуже дорого для них іде фактично допомагати Україні. Є чудовий варіант, що платники податків в Європі та в США не будуть витрачати свої копійки, за все заплатить Росія. 300 мільярдів заморожених активів. От коли, наприклад, посол Ізраїлю в Україні каже, от нас є праща Давида, але в Фінляндії ми її продаємо за кошти, а у вас нема коштів, тому не продаємо. Взяти ці заморожені активи і купити і пращу Давида, і систему ППО, і ракети. Я тільки за. От, але ми бачимо знов 2 роки питання заморожених 300 мільярдів не вирішено. От як ви це оцінюєте? Що нам робити? Можливо, ми десь недопрацюємо. Ні, ваш погляд. Тут до нас немає питань жодних. Ну, може, хтось там якісь питання поставить комусь конкретно, але я не думаю, що тут залежить від України щось суттєво. Америка, я думаю, що Байден все ж таки має хоча б щось зробити за ці місяці до виборів. А це не щось, це буде великий крок, якщо він встигне до виборів. Переконати всіх і якісь створити механізм, який дозволить просто фактично користуватися цими там мільярдами. Це буде дуже круто. Це буде така підтримка Україні. А потім до неї додасться ще те, що зараз і переходить все ж таки на військові рейки і промисловість там країн європейських деяких. І я думаю, що це найкраще рішення. Я не знаю, від кого воно остаточно залежить. Я думаю, що позиція Сполучених Штатів тут ключова. Подивимося. Ну, якщо тут, то це просто ганьба, що зараз. Я не знаю, як може Байден виходити на вибори без вирішення питання підтримки України і Ізраїлю. Ну, з Ізраїлю трохи простіше, не трохи, набагато простіше, бо, звісно, там Хамас – це не російська армія. Але їм важко, бо проти них теж повстав увесь так званий світ. Айдере, така цікава новина від Більта. Ми знаємо, що Більд – це таке напівжовте, да, видання німецьке, але, ти знаєш, воно виявилось набагато правдивішим, точнішим ще до початку повномасштабного вторгнення, коли вони, да, з стрілками все пояснили, як буде проходити вторгнення, коли Якщо ти знаєш, я просто не читаю німецькою мовою. Тому... Ну, але зараз на неї посилаються багато українських ЗМІ. І от остання така новина про те, що у російських тюрмах вимикають опалення, щоб в'язні йшли воювати проти України. У багатьох районах Росії температура впала до -35. І російський диктатор Путін, ймовірно, вирішив використати холоди, щоб поповнити ослаблені війська в Україні. У багатьох колоніях відключають опалення, щоб ув'язнені охочіше йшли воювати. Слухайте, так в принципі в Росії там трохи їх підморозили, щоб вони йшли воювати в Україну. Так, там 35 у Москві, там скільки там 20. Ну, взагалі, знаєш, я, звісно, нікому з них не співчуваю.
і включно з тими, хто сидить там у в'язницях, це покидьки 100%, ну, на 99%, скажімо так. Але ось ми бачимо, що це за держава. Слухайте, такі, я ж не кажу там Сибір, там, я не знаю, там десь далекий схід, так? Під Москвою, Подольськ просто. Просто відключили його і все. Ну, тобто він, знаєш, тут, я думаю, що він так просто загартовує націю свою. Рейх має бути загартований, вони мають звикнути жити без яєць. Ну, в принципі, вони весь час без яєць живуть, але вже в прямому сенсі. І, тобто, без чого, вибач? Без яєць. А, окей. Ви мої жарти так пропускати стали, пане Пітере. Коротше, ну невдалі. Ні, насправді, от, пане Дерев, дуже багато хто говорить, що зараз у Європи і у наших західних партнерів є з цим проблема, тому що вони дуже повільно постачають все Україні, і для них до сих пір Путін є великою загрозою, і поразка Росії є великою загрозою. Якщо поразка... Поразка Росії, то для них... Головного ворога, якщо знищення головної небезпеки для тебе, твоїх дітей і онуків є проблемою, так це ж для значить, проблема в голові. Треба я ще відкрутити, може там протерти, профільтрувати і прикрутити назад. Ну, я не можу нічого з цим зробити, не бачити, тут слонами і не помітили. Угу. І так уже скільки років пройшло. А як ви пояснюєте, от, насправді, таку поміркованість Заходу, такі половинчаті рішення, таку повільність? Тобто ми вам дамо, але трохи згодом, тоді, коли буде система вибудована ешелонованої оборони. Ось на цьому тижні вийшла стаття видання «The Week», «The Newsweek», я перепрошую. «The Week» – це я. Так, «The Newsweek». І там було написано, що генерал Залужний планував провести стрімку операцію у 22-му році по деокупації Півдня і вийти на кордони Криму, адмін. І йому Сполучені Штати Америки сказали «ні». В результаті була сформована за той час, поки йому казали «ні», ешелонована система оборони на Півдні, мінні поля, і тепер весь світ знає, що найбільша перепона для Збройних сил України – це дрони, мінні поля. Тобто ми не можемо їх пройти. Але все це могло б не бути, якби Сполучені Штати Америки дали зелене світло. А вони його дали, але трошки згодом. Ну, тут немає з чим сперечатися. Все абсолютно правильно описано. Що з цим робити? Ну, я думаю, що надіятися можна розраховувати лише на Путіна. Бо ніхто не пробудить цей Захід, крім нього. Це головний враг собі і так званій Росії – це Путін. А Захід, він, напевно, був би дуже задоволений, якби Путін зараз сказав, все, я більше не буду стріляти, просто зупиняюся тут і будемо окопуватися далі. Типу, я не маю більше цілі там захопити Київ, знищити всю Україну. Ми тут подумали, передумали, і всі такі, вау, голуб миру, вау, давайте Нобелівську премію йому, як Арафату колись. Да? Давайте його нагородимо за те, що він нас не вбив. Да? Ну, така філософія не працює. Вона розбешує лише Путіна. Ну, може, з 20-го разу там до когось там дійде. Просто знаю, я думаю, що цьому дуже заважає західна освіта, яка розрахована на такий розслаблений спосіб життя. Все повільно, давайте зважимо, істина десь посередині. Мій товариш, дуже хороший журналіст український, час від часу співпрацює з американськими і з іншими виданнями. Там, ну, там, Франція, там ще. Да? І от навіть ті люди, кореспонденти західні, які просто відважні, сміливі, які на передову їздять там, за кілометри від ворога, там обстріли, під обстріли потрапляють. Там. Дійсно такі класні репортери і класні аналітики теж є там, ну, різні, так? Але вони теж не розуміють, що відбувається. Вони передають якусь інформацію. Це класичний був приклад із підривом дамби Каховської. Коли це, а друга сторона, тобто окупанти-терористи, кажуть, що це українці зробили, підірвали, а істина десь посередині. Зараз усім зрозуміло, що це стратегічний був підрив з боку російських окупантів, але час вже минув,
ніхто вже про це не згадає, а журналістика так звана виконала свою функцію. Я стверджую і стверджую завжди, що в умовах війни оця логіка послухати іншу сторону, вона не працює, ну просто тому, що інша сторона бреше завжди. Тобто завжди бреше. Як можна брехню, я не знаю, але я в цей чай, якщо там, я не знаю, що покладу туди хріну, там, горчиці, це що буде, нормально? Але це інша сторона, це там напівсолодке-солодке, а це давайте ще спробуємо сюди. Ну ви ж так, ніхто ж так не їсть, правда? Ну, а чомусь інформацію так... Це називається, так, англійською, це називається both-sidism, обидві сторони, both-sidism. Садізм, да? Мазохізм, да, це називається. О, да, друзі, ми тепер переходимо до фінальних відносин між Соломаєвим та Айдером Муждабасом. В їх голові не укладається взагалі, що ми маємо справу з таким вже Четвертим Рейхом, намаганням створити Четвертий Рейх, що це є дуже... схожим явищем, спорідненим явищем, да, що вони уникають майже слова фашизм. Майже вони вважають, ідентично, що фашизм – це така, це було і все поховано, і це вже не фашизм, суперечки навколо цього тривають. Привіт Фукуямам, всесвітнім Фукуямам, привіт всім цим мудрецям, всім цим прогнозерам, фантазерам, аналітикам. Ти посилаєшся зараз на от таку епохальну книгу «Кінець історії» Френсіса Фукуяма, коли який анонсував, що більше не буде воєн. Наприкінці 90-х, що все, ми досягли остаточну точку нашого напрямку. А де він, на якій планеті? І це є тріумф демократії. Я перепрошую, на якій планеті ліберальні жив Френсіс Фукуяма всі ці роки, коли Муждабаєв жив на цій планеті. І ви тут жили. До речі, не тільки Френсіс Фукуяма. Я читала Юваля Ноя Харарі, от його Homo sapiens, вона завершується тим, що воїн більше не буде ще найближчим покидок часом. Ні, але він теж спростувався і вже в своїх постах. А це не важливо, що він спростував. Він каже, що... Він написав книгу про це, да, зробив коштів на ній. Але і Пітер Зінгер, ми знаємо, слухайте, такий теж відомий. Спростувати можна потім. Я кажу про книгу, яку я читала, де наприкінці була... Правильно, він дуже такий. Добре, що ти це згадала. Цей чувак, я перепрошую за таку лекцію. До речі, я колись у нього брав інтерв'ю. Це ніяк... Пітер, ти завжди мав це сказати. Це ніяк збільшило, не наростило його інтелектуальні здібності. Тому послухайте. Значить, він колись підлаштовувався під Рейх. Він прибрав зі своєї книжки частину про Крим, про окупацію Криму. Для російського Крим, видання. Щоб росіянам, які ніколи не почнуть війну, пояснити, що ну, їсти людей можна, але обмежено. Ну, так, не у всесвітньому масштабі. А вони такі, так, да, так кістками хрустять і такі, блін, молодець, а Харарі, а Фукуяма, який чел класний, так? Знаєте, я вивів для себе, ну, українською мовою, це буде формула 3В. Якщо ти був неправий і ти щиро помилявся, я підкреслюю, щиро, якщо не щиро, байдуже, то перше, що ти маєш зробити, якщо ти всесвітнього рівня інтелектуал, який профукав усе, перше, визнати це публічно, друге, вибачитися публічно, і третє, виправити. Якщо вони не зробили лише перший пункт, наприклад, визнали, ну так, знаєш, там через силу, так, ну, щось там я не те сказав, та? Ні, чуваче, ти сказав не те, не просто так, ти мільйони доларів на цьому заробив, ти брехав за гроші, це брехня за гроші, а вона, у нас це називається, це інтелектуальна еліта людства, їх викладають в Гарвардах, в Стенфордах і інших мічиганських університетах. І звідти виходять такі рожеві поні, які такі, а, який прекрасний, чудовий, рожевий світ, поні, там порхають там пташки, всі співають, війни не буде, війни не буде, війни не буде, такі бах. Айдере, кого ти вважаєш найпослідовнішим і найправильнішим з таких інтелектуалів, який передбачав з самого початку, до чого все це йде? Ну, навіщо ти міг порадити, я не знаю, Тім Снайдер? Хто? Ну, Снайдер, він дуже розумний, крута людина. Mm. Ну, таких людей дуже небагато. Ну, просто, знаєш, як-то особливо немає з ким поговорити навіть на цю тему. Бо більшість людей просто відвертається і каже, ну, навіщо тут про це говорити? У нас тут кофі-брейк, там, не знаю, там, що там у нас сьогодні? Айдере, знаєте, в новому році в Інстаграмі ширився ролик. Можливо, діпфейк, монтаж, але ролик, який там демонструє, як російські ракети знищують Париж, Лондон
і європейський власний ростав. Ролик. Да. Так, і цей ролик він набрав велику кількість переглядів, а потім Інстаграм почав його блокувати. Це називали кощунством, що нашебто, ну, звичайно, що... Це ж не Маріуполь. Ну. Так, і я про те, що тобто цей ролик вважали негативним, тому що як це отак, от українці, а українці просто хотіли показати паралель. Це псує нам настрій. Так, і тут запитання. От, чи вважаєте ви, як інтелектуал, який особливо Дякую. Дотримується правил 3В завжди, а чи вважаєте ви, що Європа на сьогоднішній момент не відчуває цієї війни і що вона її взагалі не буде відчувати? Їй комфортно, що, як то кажуть, на цьому battlefield, на цьому полі бою за допомогою російських ракет ціною життів України відбувається. І воно це все може відбуватися ще 5, 6, 7, 10 років, але це не стосується Європи, тому що ніколи російські ракети не знищать Ейфелеву вежу, як в цьому році. Лише російські ракети під цим не підписувалися. Розумієш, тут у чому проблема? Забули запитати в російських ракет. Просто це, звісно, це риторичне питання, але чому б у разі відчуття успіху Путіну навіть не потрібна повна перемога в Україні? Йому, як маньяку, потрібне самому собі, в першу чергу, довести, що жертва зламалася, що я її принизив, що я примусив цей поганий Захід, цю Україну разом із Заходом, примусив на моїх умовах жити будете, як я скажу, підпишете те, що я вам дав. Це я буду диктувати. Це такий сильний наркотик для маньяків, коли чергова жертва вважається їм зламаною. Так? Він каже, добре, тоді давайте я вам заблокую Литву, Латвію, Естонію, і будете відступати своїм НАТО на кордони 97-го року. Так, Польща нафіг з НАТО, всі тут, Угорщина сама вийде з НАТО, Словаччина сама вийде з НАТО. Круто, прекрасний новий світ. Тут все правильно, але я думаю, все ж таки, давайте оптимістично закінчимо. Все ж таки прокидаються люди завдяки Сполученому Королівству, в першу чергу, як найбільшому гравцю у цій там когорті сильних, скажімо так, і рішучих, так? Вони дають приклад французам, які завжди так... Скандинави, не забувай, скандинави. Скандинави, ні, це перфектно просто. Скандинави молодці. Балтія. Ну, це вже... Ну, твої друзі. Що тут про це казати? Ну, вони відчувають, ну поляки теж зараз просто відбувається протверезання польської нації, яка була під таким шаленим інформаційним тиском всередині власної країни, там вже просто зламали голову людям. Там була пропаганда, я не знав про це. Я так не вивчав ситуацію по Польщі, так ретельно не слідкував за тим, що там відбувається. Польські друзі, не лише журналісти, просто люди. Кажуть, тут просто була при владі КПСС, ну, фактично Єдина Росія. Зараз там дуже такі процеси відбуваються, дуже складні. Але все ж таки справа зрушилася. І я надіюся, що у правильному напрямку, я надіюся, що каденція Туска, вона буде каденцією тверезості і протверезання, в принципі, хоча б Східної Європи. Ну, а далі нехай Шольц, що там зі Францією, я не знаю. Після Наполеона я відмовляюся прогнозувати Францію. Друже, ну, якщо ми гарно, я не знаю, чи вважаєш ти це гарною новиною, якщо маємо на меті закінчувати чимось позитивним, у виборах президента Тайваню переміг прихильник незалежності острова Лай Цзінде. Важливо, зокрема, через те, що упродовж всієї війни останніми двома роками всі експерти світові кажуть, що ці ситуації пов'язані як в Україні, так і в Тайвані. Знаєш, я так прокоментую. Це дійсно добре, коли сили правди перемагають, бо це правда. Але Байден одразу відреагував, що вони не підтримують незалежність Тайваню і будуть продовжують дотримуватися політики єдиного Китаю, одного Китаю. Оця політика кісінджерська, здається, ще не к столу буде сказано знову. Політика багатьох адміністрацій одного Китаю. Вони чесно не сказали, Китай – це диктатура. Ми не хочемо мати з неї справу. І частина китайців, яка хоче жити в демократичному, вільному світі, вона має про це заявити, і вона має шанс оголосити свою незалежність, бо поглинання Китаєм Тайваню означає смерть Тайваню.
смерть їхньої самоідентичності, смерть усього там. Вони все живе там, знищить. Подивіться на Гонконг, я перепрошую. А що буде з Тайванем, який чинитиме спротив, так? Вони просто зрівняють там усе, що можна зрівняти, закатують, кого можна закатувати, і стратять усіх, кого можна. Тобто фактично українська історія буде. Бо вони чинили спротив, вони спротив. І Сполучені Штати, бо ми за політику одного Китаю. Ну, добре. Скільки вам ще тверезити? Скільки століть ще ви будете тверезити, що не можна, не можна. Є принципові моменти. Якщо диктатури проти демократії, не треба ставити умов демократії. Треба їх підтримувати безумовно. Ну, ось моя така думка. Ну, ти кажеш безумовно, навіть ціною ядерної війни. От це таке ж саме розрахунок. Ціною ядерної війни. Слухайте, якщо... Це таке ставлення і якщо розуміння. Якщо ядерна війна станеться, вона станеться. І ніщо не зупинить людей, які спроможні натиснути на цю кнопку. Бо це маньяки. Треба їх знешкоджувати. Маньяків? Маньяків. Треба знешкоджувати. Чи є в тебе прогноз? Чи доживемо ми взагалі до ядерної війни? І хто буде першим? Ой, ну я надіюся, що до цього не дійде, хоча гарантій жодних не існує. Я думаю, що все ж таки в останній момент хтось десь це скасує, ну як в голлівудському фільмі, так? Але може бути... Доктор Стрейнджлав, ти маєш на увазі, так? Я не такий. Ти розумієшся. Чорно-білий фільм відомий, так? Зараз все життя чорно-біле. Ну, що робити? Ну, дійшли до того, що вже просто клін, Рубікон, клин, все. Ну, немає варіантів. І дійсно, ситуація, як пані Дар'я каже, вона буде деградувати ще певний час. Але потім буде просто паркан за спиною. І все, і нічого більше, не буде варіантів. Вчора я пораджу і тобі, порадив би і нашим глядачам, ще раз повертаючись до блога Віталія Польника, де він, аналізуючи результати виборів в Тайвані, каже, що так, якщо ми говоримо про світову війну, то не йтиметься про зіткнення великих держав ядерних, а саме через такі очаги загострення, там Червоне море, Україна, Тайвань, мабуть, Венесуела, Гватемала, як проксі, як в якомусь сенсі і під час холодної війни вона триватиме саме через такі полігони, майданчики. Ні, ну я не знаю, що там Віталій написав, просто не бачу цю статтю. Це його блог в YouTube. Добре, це читайте Портнікова, звісно. Просто моя думка така, що це... війна все ж таки буде, якщо Третя світова, за участі великих країн. Але через проксі, він каже, ти розумієш? Ні, тому, що... це переросте. Не буде. Переросте. Це думаєш, що це не зупиниться не, на проксі. Не відворотне. Ну, а як? Ну, а як? Ні. На проксі це може зупинитися на Близькому Сході. Може там зупинитися. А ти давайте зупинимо китайців, наприклад, які відчують себе просто безкарними. Після того, ну слухайте, Байден не може, Америка не може дати 41 мільярд доларів Україні. Ха-ха-ха, вони регочуть всім політбюро своїм просто там. І це ті самі люди, які гарантують захист військовий Тайваню. Серйозно? А давайте перевіримо. Як вони гарантують. А це Тайвань, це і буде Перл-Харбором американським там. Бо якщо б за Трампа, взагалі Трамп скаже, та розбирайтеся самі. Я взагалі хочу дружити з Цзіньпінем, він дуже класна голівудська особистість. Тож і зараз аргумент важливий наших західних партнерів, правильних інтелектуалів, як от, наприклад, Тімоті Снайдер та інших, що аби уникнути цього Перл-Харбора Америки, треба підтримувати Україну. Силу саме тут вирішувати і доля, подальша доля Тайваня. Саме 100%. Тут і зараз. Тут вирішується все. Коли я це казав минулими роками, мені ніхто навіть в Україні не вірив. Це саме ця країна, де вирішується і вирішуватиметься доля світу на це століття, це точно. Едере, дякую. Дякую вам. Заступник директора телеканалу АТР, журналіст Едер Мождабаєв.